З 10 балів десь на трієчку. Так оцінює стан доріг у Запоріжжі місцевий житель, водій Олександр Малахов. Чоловік каже, їздити по місту зараз небезпечно. Тож, навіть в умовах воєнного стану, ремонтувати дороги, за словами Олександра, варто. Дуже багато зараз ям, і вони от такого приблизно розміру, і можна спокійно лишитися колеса, і це дуже дорого. Я думаю, що гроші все одно на це виділяються. Ми ж налоги платимо за це все, так що треба робити дороги. Сніг зійшов, сошли дороги. Ну, що, що зробити? На Хортиці дорог взагалі немає. У мене воюють два пацана, два сини. Вроді би як і недоречно, а так як я їжджу, вроді би як і треба. Ну, хоч би ями великі засипати, ну, хоч ну, не робити капітально. Незадовільним вважає стан дорожнього покриття і житель Запоріжжя Олег Сівак. Як відчуваю? Та отак я відчуваю. Пригаю. Так, а що? Ждать, когда разбомбят совсем или хоть что-то делать. Конечно, надо ремонтировать. Втім, на ремонт доріг грошей у бюджеті Запоріжжя на 2024 рік немає, каже директор департаменту муніципального управління міської ради Віталій Лисенко. З минулого року в нас забрали податок НДФЛ, який у нас з якого частина фінансувалася саме виконання робіт з поточного ремонту доріг. Проходили численні там і громадські обговорення, і численні зустрічі з громадськими активістами, були вимоги взагалі перестати фінансувати виконання ремонту доріг. І програма була зменшена більше ніж на 200 мільйонів порівняно з тими цифрами, які в нас були минулого року. Наразі фінансування як на поточний ремонт, так і на аварійний ремонт, так і ямковий ремонт складає 0. Наразі ремонту потребують 11,5 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття у Запоріжжі. І вже до кінця зими ця цифра може збільшитись, говорить перший заступник міського голови Олександр Власюк. Будемо зараз шукати кошти для того, щоб виділити фінансування для утримання доріг, щоб зараз терміново вирішити питання з ямковістю на дорогах міста Запоріжжя. Взяти з бюджету це неможливо. Тільки ну зараз нам, мабуть, кредити, або будемо звертатись до обласної військової адміністрації, до держави за субвенцією. Питання виділення коштів на ремонт доріг у Запоріжжі винесуть на найближчу сесію міської ради, сказав Олександр Власюк. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.